Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнова. І сьогодні ми поговоримо на тему, яка останнім часом стала актуальною для багатьох українок, які знайшли тимчасовий прихисток в Європі, зокрема в Польщі, і вирішили на короткий проміжок часу повернутися в Україну своїми малолітніми чи неповнолітніми дітьми. І своєю історією поділилася наша читачка. Я перебувала в Польщі з малолітньою дитиною з березня 22-го року. 2 тижні тому приїхала до України провідати батьків. З колишнім чоловіком у нас були нормальні стосунки. До війни я ніколи не відмовляла йому в тому, аби бачитись з дочкою. Навіть сама заохочувала до зустрічі. Зараз я приїхала в Україну. Колишній чоловік попросив дитину на кілька вихідних днів, а тепер забрав її і зник у невідомому напрямку. Колишній вважає, що якщо дитина залишиться з ним, то його не заберуть в армію. Про це мені прямо сказала свекруха. Це ж викрадення дитини, але в поліції заяву у мене приймати не хочуть. Кажуть, це ж батько, що мені робити? Мені треба повертатися до Польщі, у мене закінчується відпустка. В Польщі у мене хороша робота, дохід, орендована квартира, дитина в садочок влаштована. Що робити в такій ситуації? Ну, дійсно, тут є певна прогалина в законодавстві. В українському законодавстві, зокрема в Кримінальному кодексі, є стаття про викрадення малолітньої дитини. Проте відсутня стаття, коли викрадення здійснює один з батьків. В даному випадку пані не сказала дуже важливий нюанс, чи є у неї рішення суду, чи договір між нею і колишнім чоловіком про постійне місце проживання дитини. Це є дуже важливим для того, щоб встановити, чи дійсно поліцейські мали право не приймати заяву, чи поліцейські не мали право приймати заяву. Більшість адвокатів після розлучення, у випадку, коли у подружжя є малолітні чи неповнолітні діти, для подальшого спокійного життя рекомендують встановити місце постійного проживання дитини. Це можна зробити в 2 способи. Або через суд, або, як я говорила, добровільно через договір, який засвідчити у нотаріуса. Де вказати, з ким постійно проживає дитина, а скільки батько чи мама, з ким дитина постійно не проживає, може бачитися з дитиною, які дні. Це вже встановлює подружжя колишнє, так як вони хочуть. У даному випадку, якщо пані про це не написала, я так розумію, що дійсно у неї такого договору немає, бо вона писала, що з чоловіком хороші стосунки були до війни. І дійсно поліція не може прийняти заяву, якщо немає встановленого місця проживання дитини. Єдине, що якщо у вас є сумніви з приводу того, що ваша дитина може бути ображена вашим колишнім чоловіком, наприклад, у нього якась асоціальна поведінка, він, наприклад, вживає алкоголь, або до того, як ви розлучилися, ображав вас і дитину, не дай Боже, фізично він бив дитину чи ображав. От в цьому випадку тоді поліція зобов'язана прийняти у вас якусь заяву, і тут поліція вже зобов'язана діяти рішуче для того, щоб захистити дитину. В цьому випадку ми можемо говорити, що батьки мають рівні права. Тепер що ж до того, що батьки останнім часом забирають до себе дітей, виїжджають з ними, ну я не буду вживати слово крадіжка, вирішивши, що таким чином вони убережуться від мобілізації. Я не знаю, хто той розумник, який підкинув цю ідею батькам, але це не так, це реально не так. Для того, щоб ви не були мобілізовані, у вас має скластися така ситуація, що дитина проживає з вами, і це має бути документально зафіксовано, а у цієї дитини немає мами. Просто немає. Мама або померла, або позбавлена батьківських прав. У всіх інших випадках у дитини є мама, і суд буде ставити під сумнів доцільність проживання дитини з батьком при живій, здоровій мамі, яка не веде асоціальний спосіб життя. Тому на майбутнє всім українкам, які зараз опинилися не в Україні і зі своїми малолітніми чи неповнолітніми дітьми, подумайте про те, що якщо у вас нема такого рішення суду або договору між вами і батьком дитини, то це треба зробити для того, щоб вберегти себе і свою дитину від от таких от неприємних моментів. А більше інформації, більше моїх юридичних порад на нашому порталі sestry.eu.